вітання усім, хто зараз з нами. Використання піротехнічних засобів у Тернополі заборонено. Відповідне рішення прийняла міська рада на початку антитерористичної операції в Україні. Розпорядження діятиме до її завершення. Більше про це розкаже гість студії Ігор Кучер, начальник відділу груп реагування патрульної поліції Головного управління Національної поліції в Тернопільській області. Вітаю вас. Доброго дня. Пане Ігоре, розкажіть, будь ласка, більше про відповідальність за використання піротехнічних засобів. Що стосується відповідальності за використання піротехнічних засобів на виконання рішення, в тому числі і сесії міської ради за підписом Сергія Надала, розроблені відповідні доручення керівництвом Національної поліції і проводяться відповідні рейди, починаючи ще напередодні свята Миколая. Звичайно, ми ту системну роботу продовжуємо в подальшому, будемо продовжувати її напередодні під час проведення як новорічних, так і різдвяних свят. В ході проведення тих заходів працівниками Національної поліції буде здійснюватися як профілактична попереджувальна робота з громадянами стосовно мінімізування кількості, в першу чергу, використання піротехніки в місцях масового скупчення людей. Чому ми звертаємо на це увагу? Ми звертаємо на це увагу у зв'язку з тим, що останнім часом піротехнічні засоби, особливо під час їх використання в місцях масового скупчення, можуть призвести, а іноді і призводять, до випадків травмування людей. Особливо це стосується нашої молоді, і дуже печальні випадки стаються, коли внаслідок використання піротехніки страждають діти. Тому, відповідно, ми в ході новорічних і різдвяних свят обов'язково будемо звертати на ці випадки увагу, будемо здійснювати профілактику, виявляти дані правопорушення і винних осіб притягувати до відповідальності. Тобто один момент – використання піротехнічних засобів – це небезпека. Інший момент – це не зовсім правильно стосовно до учасників антитерористичної операції і також до ситуації, яка наразі є в Україні – російсько-українська війна. З вами я цілком в даному випадку згідний, бо тому що, як практика засвідчує, особливо, як ви правильно зауважили, що стосується осіб, які безпосередньо перебували в зоні проведення антитерористичної операції, кожний, здається, мимоволі вибух, він привертає увагу даної категорії людей. І, ну, не хотілося б, щоб зайвий раз наражати на небезпеку, на негативні спогади тих осіб, тим більше в ті новорічні і різдвяні свята. Ну і продовження – це вже це перша складова. Ну а друга – це то, що ми вже про це, про неї говорили, це ризики, які можуть бути внаслідок використання піротехнічних засобів. Кожного року, як правило, такі випадки трапляються на теренах України. Поки що, від початку проведення заходів на території Тернопільської області, таких заходів не зареєстровано. І я буду сподіватися, що спільними зусиллями ми будемо продовжити профілактичну роботу і реєстрації по даних повідомленнях не буде. Яка позиція у військових щодо використання піротехнічних засобів? Дивимось відеоматеріал. На території України йдуть бойові дії. Плюс до того, дуже багато людей, які брали участь у бойових діях, які знають, що таке розриви мін, градів, і це надзвичайно тяжко їм переносити. Це надзвичайно тяжко переносити і переселенцям, які з тої сторони, які відчули дуже багато теж тих, скажімо так, не сильно хороших звуків. Через це воно дійсно травмує, воно дійсно дуже, ну, і страшно, особливо, якщо ти тільки вернувся з фронту, ти і так погано спиш, ти і так погано відчуваєш реальність, а ще якщо ти чуєш взриви, які надзвичайно похожі до тих взривів, які на передовій, для психіки такої людини це надзвичайно важко, а таких дуже багато. Після повернення було трошки тяжко, у мене вже пройшов енний час, то плюс-мінус восприяття того, що робиться, то нормальне, але якщо десь так кинуть недалеко петарду, то реакція така недвозначна, або хочеться лягати на землю, а негатив іде після того дуже сильно. Є категорія людей, які досі нічого не знають про бойовий стрес і ветеранів, які це прожили, і як вони на це реагують. Тобто під час проживання будь-якої психотравми в нас в організмі, в нашому мозку відбувається таке коротке замикання. Тобто ця картинка, вона просто стає таким стоп-кадром.
І потім будь-що, що нагадує про травму, чи це подібний звук, чи це подібний запах, чи це подібні люди, вони одразу провокують ті чи інші, ту минулу подію, і людина реагує, наче вона знаходиться, наприклад, на полі бою. Так? Тобто природній рефлекс – це сховатися, втекти або атакувати. І, мабуть, те, що зараз я говорю, то воно стосується двох категорій людей. Тобто люди, які нічого про це не знають, то було б добре просто знати, що є такі особливості. І в Америці, наприклад, дуже прийнята така традиція, що ветеран, який проживає там на своєму приватній території, він просто навіть ставить на газон табличку і написано, типу, ніяких феєрверків, тут проживає ветеран, який має ПТСР. І це попереджує сусідам про те, що ну, варто тут поважати принаймні своїх співмешканців. Але є, мабуть, категорія людей, яким по барабану те, що їхні там громадяни, містяни пережили такі психотравми, то я би цього, мабуть, таким людям сказав, що просто, будь ласка, запускайте феєрверки, тільки не забудьте написати якусь табличку, там можна процитувати Олега Ляшка, там, Скотиняка, наприклад, чи якийсь Козел, або мені по барабану. І тоді це буде зрозуміла позиція і зрозуміле відношення до такої, насправді, дуже актуальної і дуже болючої теми для ветеранів. У Тернополі ми маємо заборону на використання піротехнічних засобів. Як от поліція безпосередньо стежитиме за дотриманням цієї заборони? Оскільки є рішення міської ради, ми маємо обмежені повноваження, але разом з тим діємо в межах і чинного законодавства. Зокрема, є стаття 152 Кодексу України про адміністративне правопорушення, в свою чергу говорить порушення державних стандартів, норм і правил у сфері благоустрою населених пунктів. Тобто, якщо рішення міської ради передбачає певні заборони, це відноситься до порушення вимог благоустрою, тягне за собою накладання штрафу на громадян від 20 до 80 неоподаткованих мінів доходів громадян. 159 стаття Кодексу України про адміністративні правопорушення говорить про порушення правил торгівлі на ринках, тягне за собою попередження або накладання штрафу від 1 до 3 неоподаткованих мінів доходів до громадян і попередження або накладання штрафу на посадових осіб від 3 до 7 неоподаткованих мінів доходів громадян. Торгівля з рук не встановлених місцях – це вже стаття 160. Передбачає накладання штрафу від 1 до 7 неоподаткованих мінів доходів громадян з конфіскацією предметів торгівлі або без такої. Ну і є ще 164-та, це порушення порядку провадження господарської діяльності. Тут відповідальність від 1 тисячі до 2 тисяч неоподаткованих мінімум доходів громадян з конфіскацією вигульної продукції, знарядь виробництва і так далі, чи без такої. Ну, крім того, знову ж таки, період новорічних і різдвяних свят буде приділятися увага не тільки піротехніці, і знову ж таки, проведенням заходів щодо недопущення вирубування хвойних насаджень. Це також питання актуальне, яке зараз є, і вже від початку проведення заходів працівниками Тернопільської області вже вилучено незаконно виробленої хвойної продукції в кількості 42 одиниці. Вже ми ще звернемо увагу на це питання, а наразі я ще хочу уточнити. От вже у Тернополі відкривали новорічну ялинку і також були інші масові заходи біля ялинки. Чи патрульні, поліцейські виявляли порушення? Я почну з того, що скарг від громадян стосовно незаконного використання піротехніки чи використання піротехніки, яка призвела до, скажімо так, наслідків, в нас реєстрації немає. Ми в першу чергу націлюємо свою роботу на проведення іменно роз'яснювальної і профілактичної роботи, як з населенням, як підприємцями і так далі, стосовно діючого законодавства, заборон і так далі. Що думають жителі Тернополя про використання піротехнічних засобів у період новорічно-різдвяних свят? Більше про це у відеоматеріалі. Чули сьогодні, буквально пару хвилин тому, як йшли сюди з автобуса, то бачили, що щось стріляє. Негативно відносимося до цього. Дитина лякається, що часом здригається, якщо стріляє щось біля ноги, може стрілити. Заважає. Особливо, коли йде з маленькими дітьми, боронь Боже, око, вуха, ну, це дуже небезпечно.
і продаються в відкритому доступі навіть в цих будинках. Зараз я їхав в парк Шевченка, я чув, що десь зі сторони театрального майдану вибухала піротехніка. Тут все-таки в нас є військові, які приїхали на відпочинок і хочуть відпочити від тих всіх вибухів. З іншої сторони, все-таки це є травма небезпечно, тому що можуть от, будь ласка, коні тут на площі є, вони можуть сполохатися, злякатися, особливо, якщо в кареті будуть сидіти діти, то це є дуже небезпечно. Тож ми почули думки тернополян. Багато із них засуджують використання піротехнічних засобів. Розкажіть, будь ласка, як жителям Тернополя повідомити, коли вони чують вибухи? В нас працює цілодобова стаціонарна лінія 102. Я би радив би в будь-якому випадку, якщо стаються такі повідомлення, які наражають на небезпеку громадян, однозначно дзвонити і повідомляти це по спецлінії 102. Особливо це буде актуально в період новорічної ночі. Ми здійснюємо таким чином розстановку особового складу, залучаємо практично весь особовий склад. І взагалі я хочу ще сказати, що підрозділи Національної поліції будуть переведені на посилений варіант несення служби. Будемо залучати максимум людей для того, щоб забезпечити безпеку під час проведення новорічних і різдвяних свят. Тому всі ваші повідомлення, в першу чергу, будуть зареєстровані і належним чином буде здійснене реагування. В зв'язку з тим, що ми залучаємо додаткові сили. Безпосередньо біля новорічної ялинки практично з кожного виходу, підходу до ялинку будуть стояти як стаціонарні пости, так і патрулі, які будуть здійснювати попередження, профілактику щодо недопущення різних правопорушень, в тому числі, які пов'язані, що стосуються піротехніки. В Івано-Франківську на відкритті ялинки петарда влучила в голову дівчинки. Дивимося сюжет наших колег. Головна ялинка сяє вогнями поруч. Розпочинається шоу фейерверків. Ці кадри на згадку фільмувала 17-річна дівчина. Вже за мить вона без тями падає на землю. Подруги, що були поруч, розповідають, одразу не збагнули, що сталося. Вона впала, у неї почала литися кров носом і через рот. Я якби відвернула її голову, щоб вона не захлиснулася. Так само дівчата викликали першу медичну допомогу. І зібралася міліція, поки ми чекали медиків, намагалися надати їй першу допомогу. Медики кажуть, дівчина втратила багато крові. Коли доправили її до лікарні, стан оцінювали як тяжкий. Діагноз при поступленні – забій головного мозку, забій м'яких тканин лівої скронево-налобної ділянки, гематома верхньої повіки, лівого ока, травматичний шок. Нині дівчина почувається ліпше. Правоохоронці досліджують відео і опитують свідків. Попередньо з'ясували, під час піротехнічного шоу від вогняної установки відірвалася її частина і влучила в голову студентки. Слідчі вилучили з місця серветки з кров'ю. Те, що залишилось після вистрілу з піротехніки, електронні плати і установку на 50 вистрілів. Це все буде як речовий доказ. У поліції відкрили кримінальне провадження через порушення правил безпеки при роботі з небезпечними предметами. Покарання за статтею – штраф, виправні роботи або обмеження волі до 3 років. Правоохоронці кажуть, фірма, яка організувала піротехнічне шоу, має всі дозволи і ліцензії. У міській раді, яка уклала угоду з підприємцями, ситуацію поки що не коментують. Зазначають лише, що проводять внутрішнє службове розслідування. Тож ми бачимо, що використання піротехнічних засобів може призвести до нещасних випадків. Я хочу, щоб ви зараз нагадали, які от правила поведінки, коли відбуваються от масові заходи, наприклад, в центрі міста біля ялинки. Що стосується піротехнічних засобів, особливо таких великих піротехнічних засобів, які мають в собі декілька зарядів, треба обов'язково читати інструкцію з використання. Безпосередньо та інструкція з використання передбачає виконання певних заходів безпеки. Тому ніколи не треба нехтувати тими заходами безпеки, які передбачені самою інструкцією. Тобто, до чого я веду, наприклад, якщо є
піротехнічна установка, які передбачені, що після її, під час її використання особи повинні знаходитися на безпечній відстані. Безпечна відстань з інструкції передбачає, наприклад, 5, 10, 15, 50 метрів, то значить не треба підходити до неї іншим для того, щоб переглянути, як відбуваються вибухи і саму світло. Перетехнічну виставу, скажімо, назвемо так. Тобто обов'язково дотримуватись техніки безпеки і інструкції, яка передбачена інструкцією і використанням. Ніколи не нехтувати тим. І застерігати інших, які в силу своєї цікавості будуть підходити, намагатися переглянути ближче і так далі. Наша безпека, в першу чергу, в наших руках. Будемо дотримуватися правил. Я думаю, що все обійдеться і всі будуть, як то кажуть, живі-здорові, обійдемося без травматизму. Зазначте, будь ласка, чи передбачена посилена робота патрульної поліції в період свят? Як управління патрульної поліції, так і головним управлінням Національної поліції в Тернопільській області, особовий склад всіх територіальних підрозділів, в тому числі і міста Тернополя, переведений на посилений варіант несення служби, будуть задіяні додаткові патрулі, автопатрулі, виставлені додаткові пости іменно в місцях масового скупчення громадян, в місцях, де виставлені будуть ялинки, як правило, стаціонарні, вони в нас по місту Тернополя з року в рік, як правило, в одних і тих самих місцях. Ну і найбільша кількість нарядів, звичайно, нами буде передбачено, вже передбачено, буде виставлено безпосередньо в центральній частині міста біля центральної ялинки. Як вберегти жителям краю свої помешкання від непроханих гостей, так званих квартирних злодіїв? Як вберегти? В першу чергу, знову ж таки, актуальне питання, правильно воно поставлено. На що звертається увага? Як правило, квартирні злодії ніколи не йдуть на вчинення того чи іншого злочину, в першу чергу, квартирної крадіжки без підготовки. Вони вивчають режим роботи. Коли ви, мешканці чи жителі тої чи іншої квартири чи будинку залишають, як правило, в один і той час свої помешкання, вивчають, і це вивчають, як правило, день, два, три. Тобто, до чого я веду? Нікому, по-перше, з чужим і незнайомим ні по телефону не говорити про те, що ви будете залишати своє помешкання. По-перше. По-друге, користуватися, як правило, всіма наявними замками, які є. Бувають випадки, що ми, залишаючи своє помешкання, маючи 2-3 замки, закриваємо на один. Ми повинні зрозуміти, чим більше ми будемо використовувати технічних засобів, в тому числі і замків, тим буде безпечніше наше житло. По-третє, знову ж таки, в нас сучасні технології дозволяють використання різного роду охоронних сигналізацій і охоронних фільм. Починаючи від Державної служби охорони Національної поліції, так і від недержавних служб охорони. Тобто можна підключати на стаціонарні пульти, на пульти державної охорони, ставити на охорону. Плата, повірте мені, за здійснення цієї охорони не така вже є і велика, але оперативність реагування у разі спрацювання сигналізації безпосередньо тих чи інших відомствах призначені автомобільні наряди реагують практично миттєво, до 5 хвилин вони будуть вже в вашому помешканні. Так що варіантів є декілька, прошу прислухатися і вибрати собі той, який вам найбільше підходить. Як стежитиме поліція в період свят за безпечним рухом транспортних засобів, зокрема, за дотриманням правил дорожнього руху? Чи буде посилений контроль? Я вже про це говорив. Додаткові автопатрулі ми випускаємо з метою забезпечення безпеки дорожнього руху. Єдине, на що я хочу звернути увагу, я акцентую увагу, що стосується керування транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння. Тобто актуальне питання буде, коли будуть всі святкувати, але я застерігаю, бо тому що наша безпечність, ігнорування правил дорожнього руху, керування в нетверезому стані, як правило, приводять до дуже негативних наслідків. Тому прохання, якщо ви знаєте про такі випадки, бачите осіб, які сідають за кермо в нетверезому стані, повідомляйте нас через спецлінію 102, будемо реагувати, будемо затримувати, будемо належним чином оформляти і нехай відповідають згідно закону за свої дії.
Відомо, що в регіоні ще триває операція «Ялинка-2018». Розкажіть, будь ласка, що вже зроблено і чи є порушення, чи поширена зараз нелегальна реалізація ялинок? Ну, що стосується операції «Ялинка» на територіях Тернопільської області, розкажу наступне. Ну, в першу чергу, що з введенням в дію з чіпів на ялинки кількість неліцензованих браконьєрських виробів, які постачаються на ринки, набагато зменшилася. Зараз ми, в свою чергу, також здійснюємо, перевіряємо всі місця продажу ялинок, перевіряємо відповідні наявність чіпів на кожній ялинці. І випадки виявлені, так, я зараз про це скажу, але вже хочу сказати, порівнянні з минулими роками набагато менше. Зокрема, нами вже від початку проведення заходів виявлено 21 правопорушення, пов'язані з незаконним вирубуванням хвойних насаджень. Вилучено 42 дерев. Це і ялинки, це і сосна, і накладено вже на підставі тих вилучень штрафів на суму понад 3300 гривень. Заходи щоденно продовжуються, цифра щоденно міняється, факти фіксуємо, перевіряємо, продовжуємо свою діяльність також в даному напрямку. Я дякую вам за розмову. І нагадаю, гостем студії був начальник відділу груп реагування патрульної поліції Головного управління Національної поліції в Тернопільській області Ігор Кучер. До зустрічі в ефірі. Дякую за увагу.